Вітаю з вами про Україну. Сьогодні поговоримо про Lex Україна 5, а саме про те, як зміниться фінансова допомога, як її будуть порівнювати із доходами з України та інших країн. Також дізнаємося про виплати на житло і детально обговоримо, як отримати статус вразливої особи або людини з інвалідністю. І про це все нам розповість Тереза Ібрагім, це юридична консультантка із Міжнародної організації з міграції. Вітаю вас! Добрий день! Як, власне, перевірятимуть та контролюватимуть доходи з України та інших країн? Чи буде достатньо письмове свідчення, дане під присягою, чи вимагатимуть виписки із українських та чеських рахунків? З 1 липня під час подання заявки на отримання фінансової допомоги необхідно буде також надати довідку про фінансовий стан заявника або всієї родини, оскільки на допомогу подається вся сім'я, яка проживає разом і має спільні витрати на домашнє господарство. Найперше, мова буде йти знову ж таки про письмове свідчення, дане під присягою, де особа перерахує банківські рахунки та кошти на цих банківських рахунках. Але ця інформація, якщо можливо, повинна бути підтверджена різними документами, наприклад, виписку з банківського рахунку за останній місяць або щось подібне. Більше деталей будуть відомі пізніше, але з 1 липня тільки письмового свідчення під присягою вже буде недостатньо. Інформацію, яку людина вкаже, потрібно буде ще й іншим способом підтвердити. Так, наприклад, пенсіонери або ж і інші категорії біженців можуть надати випис із банку за останній місяць? Що стосується прийму, там стачить випис? Наприклад, так. Щодо доходів, то достатньо довідки за останній місяць. Але що змінюється ще? Цю суму теоретично нарахованих фінансових допомог наприкінці ще порівнюватимуть заощадженнями на банківських рахунках. І якщо заощадження перевищить суму допомоги, тоді ця допомога не буде надана. А це означає, що заощадження на банківських рахунках також зіграють свою роль. Як порівнюватимуть вираховану допомогу із сумою на чеському рахунку? Тим, що мама має на учту. Отже, спочатку вираховується сама допомога. Там є невелика зміна від того, що діє наразі. Так, з 1 липня буде комплексна фінансова допомога, що поділяється на витрати на життєві потреби та витрати на житло. Витрати на життєві потреби подібні до суми, яка зараз виплачується, як фінансова допомога. Тобто у розмірі прожиткового мінімуму 4860 крон або мінімуму для існування 3130 крон. Це ми зараз говорили про одну частину комплексної фінансової допомоги. А тепер про другу частину – це витрати на житло. Там се потім ліші, покуд жиєте в безплатному убитуванні, або покуд си пронаймаєте бит. Тут є різниця, якщо ви живете в безкоштовному житлі, або якщо орендуєте квартиру. Потім ці дві суми додаються. Так, ми маємо вираховану фінансову допомогу, але від цієї суми ще віднімають доходи людини чи всієї сім'ї за останній місяць. Тоді в результаті виходить ще одна, можна сказати, сума, точніше остаточна сума, що порівнюється з заощадженнями на банківських рахунках. Я знаю, що це звучить трохи складно, але сенс цього закону полягає в тому, що якщо особа має певні фінансові засоби, якими вона може забезпечити своє проживання в Чеській Республіці, то вона не має права на фінансову допомогу. Тому всі доходи та всі заощадження людини порівнюватимуть сумами допомог, на які вона претендує. А як це будуть робити, я вже відповідала у попередньому питанні. За допомогою письмового свідчення під присягою про фінансовий стан. А потім за допомогою виписів з банківського рахунку з Чеської Республіки та України, якщо особа має банківський рахунок в обох країнах. Як з Чеської Республіки, так з України, поки тоді особа має банковний учет в обох землях. Отже, наприклад, якщо у мами з дітьми на рахунку відкладено 20 тисяч, вона відклала ці гроші за останній рік, то така мама має право на фінансову допомогу чи ні? Залежить від того, яка сума допомоги. Якщо вона, наприклад, багатодітна, то на кожну дитину є певна сума. Якщо кінцева сума теоретично нарахованої фінансової допомоги більша за 20 тисяч, тоді різницю між 20 тисячами і допомогою ця мама зможе отримати. Але якщо, наприклад, допомога становить 6 тисяч, то під час етапу порівняння з заощадженнями, якщо буде виявлено, що у мами є 20 тисяч, тоді вона не отримає допомогу. Тобто, якщо заощадження перевищують суму фінансової допомоги, то відповідно допомога становитиме нуль.
Чи відмовлятимуть у фінансовій допомозі, якщо дитина не ходить до чеської школи? Так, людина і надалі може подавати заявку на допомогу та надалі матиме право на підтримку. Але увага, відвідування школи в Чехії є обов'язковим упродовж 9 років. Тож, якщо дитина не ходить до школи, це, звісно, не впливає на отримання фінансової допомоги. Але якщо центр зайнятості дізнається про це, то може повідомити Міністерство освіти і науки, молоді та спорту. В результаті цього може бути кримінальна відповідальність, тому що відвідування школи для дітей є обов'язковим у Чехії. Тож, дітям настійно рекомендується відвідувати чеські школи. Однак це не вплине на надання фінансової допомоги. Як насправді люди можуть подати заявку на виплати на житло? Коли і як це можна буде зробити? Деякі люди досі думають, що є якась окрема допомога на житло, але, власне, це тільки частина фінансової допомоги. Так, насправді допомога буде комплексною. Іноді виникає непорозуміння, що будуть додаткові виплати на житло, але нічого такого не буде. Це буде лише в рамках фінансової допомоги, на яку претендує людина. Особі будуть нараховані як певні витрати на проживання у розмірі прожиткового мінімуму або мінімуму на існування, а також витрати на житло, які становитимуть приблизно 3 тисячі крон на особу. Але тут також залежить від того, де людина живе. Чи живе вона в безкоштовному житлі, чи живе в квартирі. Далі ці виплати фактично додаються, і так виходить нарахована фінансова допомога. Від цієї суми віднімають дохід, тож немає двох різних допомог. І не можна подавати заявки окремо на допомогу на житло. Як і раніше, стандартна особа подає онлайн-заявку на фінансову допомогу через застосунок. А потім фактично особа чи вся родина отримує одну допомогу разом.